Повертаємось до гостьової студії «Громадського». Маємо нову гостю. Говоримо про дуже цікаву тему. Світлана Машаровська, в нас політехнолог. Доброго вечора вам. Я трошки глядачам розповім, про що будемо говорити з Світланою наступні там півгодини майже. Це от в нас однопласт, як створюється паніка. Я так коротенький вступ. Нещодавно говорила з своїм другом, який є військовим. Зараз він на сході України, мені з найгарячіших точок, не будемо розповідати. Я йому кажу, пишу йому, що от мені там пишуть люди і кажуть, що там біда, він в щасті знаходиться, вже так будемо. Цей щастя захоплюють і так далі. І там була така фраза, я хоч не військовий, але розумію. Тобто люди мені пишуть, а він пише мені військовий, о, ця фраза, я хоч не військовий, але розумію, що так, каже, це типу зрада на злини, насправді все там нормально. Тобто, але ми знаємо, що є кілька таких панічних кампаній, це кампанії, про які можна почути на базарі, в маршрутці, в тролейбусі, там, боже, куди повзе гривня, так, як збільшується долар, по чому бензин, це дуже зараз хвилює людей. Друга – це мобілізація, особливо в селах, я знаю, в мене в Західній Україні там бабуся живе, там всі панікують і говорять такі, навіть є речі, що приїхали якісь вінницькі міліціонери до нас, а це, наприклад, Франківська область, і всіх в маршрутці зупинили маршрутку і всім вручили повістки. На питання, а як вони вичислили, хто саме в маршрутці, там ж по прізвищах, люди якось вже не зовсім задумуються. Маємо історію з фінансовим тим самим, чи кредитним майданом під НБУ і інші. Які ви головні виділяєте такі панічні схеми, і хто ці схеми все-таки розповсюджує? Тому що ми розуміємо, що є люди, які насправді займаються цим, які отримують за це гроші. Ну, головні панічні схеми – це мобілізація, тому що це наша обороноздатність, і від того залежить, наскільки плани Путіна будуть здійснені. І друга – це Майдан третій. Все решта, воно під це підводиться, оці підтеми, які ви так дуже ретельно озвучили. Вони якраз таки тому і сприяють, щоб ці дві головні теми, вони були на вістрі, і для того, щоб виконувалися ці речі. Стосовно того, як воно все продукується. Це дуже така класична страттехнологія. Для сьогоднішньої їх роботи вже немає нічого для них нового, тому що вони тут працюють вже рік з часів Майдану. Тобто, тут вони нас... це хто? От кого ви визначаєте? Вони... Хто ці люди? Я визначаю, що це робиться за російські гроші, це роблять певні, можливо, підрозділи спецслужб. Я знаю точно, що в Криму це робили російські політтехнологи, що вони були присутні і навіть отримали за це якісь медальки. Потім за Крим. Знаю, що в Києві також працювали не лише фахівці там державні, але й от, представники цієї творчої професії, скажімо так. От. Тому ці люди тут же давно. В них є, окрім тих інспірованих, про які є костяком і мозком цього процесу, є організації на кшталт українського вибору. Медведчука. Да, врешті-решт є там кадровий ресурс комуністичної партії і всіх тих організацій, які тут для цього створювалися, щоб залучати бідних, ідеологічно переконаних і просто недалеких людей для того, щоб ці речі розповсюдилися за невеликі гроші. Але от маємо нещодавну історію з фінансовим майданом. Я була присутня, зокрема, як його розганяли, це було в минулу п'ятницю, якщо я не помиляюся. І, власне, я там помітила людей, які є справді вкладниками, які справді, або які мають справді кредити, в яких справді проблеми, а от людей вже, які там провокували, очевидно, це було очевидно, зрозуміло, що там була провокація, там вже на момент, коли прийшли журналісти, не було, так? Але очевидно, що вони були. Тобто, я правильно розумію, що є така технологія, де якась частина людей все-таки є реально незадоволеною чимось, або реально має проблеми, а ті, хто створює цю, це вже інші люди, цю паніку навколо цих людей? Звичайно, тому що для того, щоб маніпуляція відбулася, а паніка – це маніпулятивна технологія, для того, щоб маніпуляція відбулася, є завжди об'єкт, на який вона має бути скерована. І в даному випадку це об'єкт, ті люди, які дуже знервовані, дуже розстроєні тим, що відбувається там
з їхніми заощадженнями або там іншими речами. І завжди є люди, які маніпулюють цим, вкидають там потрібні речі, там за допомогою певних цих дуже нехитрих, до речі, технологій нагнітають, змушують там, мотивують до дій таких радикальних і до, ну, власне, до того, що їм треба. От. І стосовно, от, трошки ще повернусь до першого вашого питання, стосовно технологій, як це робиться. Це робиться через оцей емоційне відключення будь-якого раціо, і його дуже просто робити, коли людина знаходиться в стресовій ситуації, це загроза життю, або загроза там військового нападу, втрата грошей, заощаджень, безпека там матеріального там і стабільності. І тому це все дуже нескладно у цій ситуації робити, навіть, я сказала, дуже просто у тій ситуації, в якій зараз знаходиться Україна взагалі, просто під тиском конфлікту. Тому це все вкидається дуже просто от різними каналами комунікації, від маршруток, ринків до Твіттеру, як ми бачимо, як там працюють боти. І от так от через ці всі канали намагаються створити синергію. Поки що це не вдається, але крапля камінь точить, як то кажуть. Які ще? Ми отак, так, кілька основних міфів навели, можна так сказати. Ну, не міфів, але що є частково актуальних реальним, тем. Так, але от воно. А є зовсім ж міф. Я пригадую міф там, коли говорили, що з пенсії будуть брати там частину на податку, так, чи як це називається, на відраховування Майдану. На відбудову Майдану, так. А зараз є ще от якісь схожі такі речі там. Дуже багато було паніки навколо от оцього, що не виплачують пенсії і виплати на окупованій території Донбасу, так, була запущена абсолютно така версія, що це геноцид тих людей. Частково вона правдива, так, але ніхто не намагається пояснити, чому це відбувається, що гроші були, не дійшли до адресатів, і тому це українська влада змушена була зробити і так далі. І говориться там про геноцид українського населення, воно українське, коли треба гроші отримувати, а коли не гроші, то вже там як же вийде. Так? І я бачу ще такі розвід паніки, ви мене можете поправити, що от запускається думка, що все погано, а в принципі нічого доброго не буде з цього всього, і боротися якби немає сенсу. Може, от це головний лейтмотив взагалі роботи будь-якої ворожої пропаганди в будь-якій війні останні декілька тисячоліть. Тому що головне, що має внушити ця інформаційна служба супротивника, це два слова, що опір марний. Люди повинні зрозуміти, як думають наші вороги, опір марний, треба здаватися, так буде простіше. От і в даному випадку нам вже певний час намагаються насаджувати ту думку, в тому числі, що опір Росії марний, що краще вже бути сателітом, краще вже повернутися до того стану, який був у нас до Євромайдану, і жити собі спокійно, буде газ, буде гривня, не буде війни, не буде гробів. І, тобто, здавайтеся, хлопці, дівчата. Оце взагалі, от, скажімо так, головний посил всієї пропаганди, а от ті речі, які ми там окремлювали теми, там про мобілізацію, про паніку і Майдан, це вже те, що, скажімо так, способи активувати людей надію і домогтися свого результату. Тобто це, в принципі, такі речі, які можуть йти паралельно, тому що все одно всі ці штуки, вони впливають деструктивно на свідомість, і людина, ну, все одно перебуває, от розумієте, ми зараз все, всі ті нюанси, про які ми зараз говоримо, вони спрямовані на одне, що людина занурюється у певний такий безчасовий простір і постійно відбувається, постійно відчуває тривогу, біль моральний, відчуває занепокоєння з будь-якого приводу, от, про який ми говорили. Uh-huh. І це також не сприяє там ані нормальному функціонуванню там якомусь робочому, ані соціальному, ну і взагалі не сприяє там лояльності навіть до такої собі влади, як у нас зараз. Я ще бачу кілька таких тривожних меседжів. Один з них розповсюджується як в Харкові, так і поза ним, наприклад, про те, що Харків це буде друге місто, так, ще одне, яке там здадуть, яке захоплять і так далі. Постійно говорять про теракти, які там відбуваються, і в такому теж от ключі, про які ви говорите, що опиратись тут марно, що це все дуже небезпечно, так, що боротися теж марно, тому що якщо вони захочуть, вони захоплять.
і так далі. І я дуже бачу багато це в соціальних мережах нагнітання такої от атмосфери страху, якогось відчаю. Як з цим можна боротися? Я все-таки ще одне мене лякає, те, що немає якоїсь конструктивної позиції. Тобто люди відучуються трохи конструктивно мислити, що це не зовсім адекватна та позиція, от що все пропало, наприклад. Да? Дивіться, люди взагалі істоти, які сприймають все дуже емоційно. Ми пам'ятаємо кампанію пташиного грипу під час відомих нам з вами виборів. Це також була класична технологія. Ми можемо там зараз згадати якісь речі, які були ще раніше зроблені. Люди взагалі не можуть, зазвичай все сприймають дуже спрощено і емоційно, як ми знаємо. Звідти і популізм політичний, там решта. І як включити мізки? Мізки включити можна тільки через повторювання тієї тези, що включіть інстинкт самозбереження і подумайте, якщо ви зараз там здастеся або будете робити те, на що вас там сподвигло, то прийде війна реальна. Тобто, насправді, можливо, зараз оця теза, яку я вискажу, вона буде непопулярна, але до раціональних структур у такому сенсі апелювати, в принципі, не варто. Да, не варто. І це взагалі без... Не буде результату. Не буде. Можна тільки намагатися інші емоції задіяти. Тобто, якщо страхаю чимось одним, можна страхати чимось іншим. І врешті-решт, наприклад, страхати тим, що от будете, захочете здати місто, то прийде війна і до вас. Наприклад. Тобто одразу апелювати, що ви хочете, щоб у Харкові вас обстрілювали градами і торнадо. Тоді ви можете зробити те і те, як вам пропонують зробити от ті і ті речі. Ви боїтеся, що всіх мобілізують у армію, а якщо не мобілізують, то точно прийде до вас війна. Тобто отакі речі, які, вони, можливо, десь і мають логіку, але все ж таки це буде впливати також на цей інстинкт самозбереження, тому що найвдаліші маніпулятивні речі і паніка, вона сіється там, де затрагується інстинкт самозбереження, де чіпають саме цей первинний інстинкт життя і смерті. Я тут на останок нашої розмови покажу, це ще з одних так панічних тем, які дуже популярні зараз в українців. От зробили такі от світшоти, так? Гриби, сірники, запалюй паніку. Це так на кінець нашої розмови, що, в принципі, мені видається, що українці трохи отримали все ж таки якийсь там укол від цієї паніки за той час. Тобто, наприклад, що стосується продуктів, так, люди більше не панікують через те, що ціни дорожчі, так, тому що вони розуміють, що хтось взагалі воює, може загинути. Тобто от підмінили оці от такі от бажання вижити елементарне. Знову ж таки, бачите, ми зараз з вами трошки занурилися в атмосферу Фейсбуку, а в супермаркетах вона інша. Туди приходять люди більш літні, люди, які не читають Фейсбук, які не розуміють, чого з них сміються, які рахують зараз копійки. І тому до них тут це питання влади. Як доносити і говорити з людьми, зрозумілими їм словами, для того, щоб цієї паніки відбувалося менше. Тому що від того, що... Тут має бути інший меседж, ніж про сіль, світшоти, так? Так. Тому що, оце суто на внутрішню фейсбучну аудиторію і ту частину людей, яка не дивиться Фейсбук і громадське, вона не діє, це, на жаль. Це по-перше. По-друге, можна сказати, що... Взагалі дуже добре, що насправді оці речі, якими зараз апелюють наші опоненти, вони впливають на більш консервативну частину людей. Тому що якби вони знайшли ключик до активних, то, можливо, вони б когось на вулицю і вивели. Насправді. Наприклад, трошечки так для оптимізму, що оті всі речі, які розказуються там по маршрутках, базарах і решта, це все впливає на людей більш пасивних, які можуть просто зануритися в депресію, які можуть потім, до речі, зроблю один прогноз, що оця вся паніка і всі вкиди, вони, якщо не буде чогось там зроблено жахливого, вони не виведуть людей на вулиці, але вони підвищать рейтинг різних опозиційних блоків, там різних там структур на кшталт блок Черновецького і решта. Тому тут можна говорити про те, що Фейсбук і оті люди, які скупували сіль, вони живуть в паралельних реальностях, і їх це навіть не ображає. І ці реальності вони не ображаються, тому що вони цього не бачать просто. Дуже дякую вам, дякуємо за такий поміркований оптимізм.